Алохол з турботою та повагою до печінки і жовчного. Це зараз на Росії, воно цілком логічно і виправдано, я вважаю. Ну, тим часом коментують у нашій розвідці те, що сталося вчора над Азовським морем, навіть позавчора ввечері, фактично просто вчора усі це обговорювали, це була головна новина дня, ну і зрештою вона однією з таких гарячих тем і новин залишається. Я маю на увазі збиття двох російських літаків над Азовським морем, абсолютно історична подія, досі ніхто взагалі в історії сучасних воєн не збивав літак дальнього радіолокаційного виявлення, такий літаючий радар, зокрема в американців є такий аналог АВАКС-літак, в росіян є А-50, і на один такий літак у росіян стало менше. Досі тривають дискусії, скільки таких літаків у робочому стані у Росії зараз є. Кирило Буданов для Financial Times, для західного видання взагалі взяв по максимуму, сказав, що у Росії в тих чи інших модифікаціях таких літаків було 9, відповідно стало 8 у робочому стані. Однак, як, наприклад, ЄСВ, Інститут вивчення війни, пише, на їхню думку, росіян в робочому стані таких літаків менше, насправді. Тобто є літаки, які підтримують от там їхні системи життєзабезпечення і працездатності, роботоздатності, але вони фактично перебувають в глибокому резерві на аеродромах російських і активно не літають. Ті, які літають активно, їх було 3 фактично, і саме от модифікації А-50 без додатку У, без модифікації У, таких літаків у Росії було рівно 3 одиниці. От і Південне оперативне командування Збройних сил України вчора теж таку інформацію оприлюднило. За заявами наших військових, до цього удару вчора над Азовським морем, позавчора, уточню, Росія мала на озброєнні лише 3 літаки А-50 із 6, які перебували на озброєнні. Тобто ще 3 – це фактично такий глибокий запас, лава запасних, які ще треба, відповідно, довести до стану боєготовності, якраз виконання бойових місій, завдань, патрулювання неба і так далі. Тож це дуже чутлива втрата для росіян, ну, але також усі військові акцентують на тому, що ще важливішою, ще чутливішою є втрата екіпажу. І взагалі кажуть, що такі от фахівці, спеціалісти, які літали на цьому А-50 літаку, вони це поштучні, абсолютно дефіцитні, скажімо так, людські кадри, яких у Росії багато немає. Ну, зрештою, побачимо, як знищення цього літака вплине на можливість росіян взагалі контролювати небо над півднем України і в районі Кримського півострова. Кирило Буданов якраз для Financial Times заявив наступне. А-50-й був збитий і вибухнув у небі. Іл-22-й сильно пошкодили, але, на жаль, для нас йому вдалося здійснити аварійну посадку в Анапі. І, відповідно, знищення цих літаків, пошкодження і знищення А-50-го суттєво вплине на можливість росіян підтримувати зв'язок у небі і контролювати небо, власне, над окупованими територіями України і над прифронтовими територіями. Ми бачимо інший ракурс, вже вчора з'являлися додатково фото, як виглядає хвостова частина літака Іл-22, який приземлився в аеропорту Анапи після якраз ураження зенітною ракетою. Фактично, робоча версія, така найбільш поширена, яку підтримують українські авіаційні експерти, вона полягає в тому, що вдалося саме із установок Петріот уразити цей літак. Однак є й інші версії. Відповідно, вчора з'являлися також аналітичні матеріали, які полягають у тому, що українська сторона, українські військові, повітряні сили, сили ППО використовували також такі комбіновані фактично платформи, установки, комплекси для ураження російських літаків над Азовським морем. Ну от, зокрема, бачимо від однієї з аналітичних платформ Vanguard фактично версію про те, що були використані якраз платформи із ракетами С-300. Ми знаємо, що українські військові фактично вже створюють такі гібридні системи ППО із застосуванням саме західних платформ, західних пускових установок, мається на увазі, від Iris-T, від
тих же патріотів, які надають нам західні партнери, але також, власне кажучи, використовують інші боєприпаси. Або ж навпаки, використовують пускові установки від С-300, С-400, яких у нас є предостатньо. І в разі того, коли вичерпуються боєприпаси, до цих платформ використовують боєприпаси західного зразка. В цьому випадку це лише версія, але, власне кажучи, те, що такий собі Франкенштейн ППОшний був використаний, можливо, було підтягнуто до лінії фронту, наприклад, установку С-300, а не Петріот, і працювала вона ракетами західного зразка. Ця версія має право на життя. В такому випадку, власне, аргументи полягають в тому, що не ризикували безпосередньо системою Петріотом, цим цінним комплексом на прифронтовій лінії, території наші військові, а, власне, використали іншу пускову установку. Ну, і також посилаються, власне, автори цієї версії на те, що є перехоплення з російської сторони, які їхні льотчики, їхні пілоти свідчили про те, що вони бачать саме установки С-300, розташовані поруч з лінією фронту. Про Петріоти мови не йшло. Ну, зрештою, росіяни могли і прогавити Петріот, скажімо, там на Оріхівському напрямку чи в інших районах. Це вже зараз ключової якоїсь ролі не грає. Важливо те, що ця операція блискуче вдалася. Її деталі, звісно, що офіційно наше командування повітряних сил найближчим часом не буде розголошувати, оскільки ця інформація допоможе ворогу. А така ракетна засідка, вона не вперше успішно реалізована нашими повітряними силами. Згадаємо хоча б операцію нещодавню на півдні України в районі Одещини, коли над Чорним морем в районі того ж Зміїного, ближче до Криму, вдалося збити декілька російських і бомбардувальників Су-34 і літаків супроводу. Тому бачимо, що можуть повторюватися подібні операції в майбутньому, але якраз збиття А-50 – це неймовірний успіх. Також усі аналітики, ті ж представники ЄСВ та інші коментатори акцентують на тому, що операція була саме не випадковістю, а дуже добре організованою. Було певне очікування того, що росіяни будуть працювати по визначених маршрутах над Азовським морем своїми літаками А-50 і Іл-22. Які постійно у тому районі були присутніми, виконували певні завдання із контролю неба. І так воно сталося цього разу. Фактично прилетіли літаки там, де їх очікували українські військові, і ракети знайшли свої цілі. Отже, абсолютно чітка, блискуча операція. Також, власне, і в тому ж ЄСВ, Інституті вивчення війни, звернули увагу на те, що російська пропаганда всіляко намагалася вчора всіх навколо переконати, що те, що відбулося, збиття літаків, це справа рук російського ППО, російської системи ППО, їхніх комплексів, їхніх, так би мовити, фахівців в лапках, які помилилися і не туди відстріляли ракети. Ну і таку версію росіяни просували, на думку якраз американських аналітиків, для того, аби переконати своїх же власних льотчиків, пілотів, що польоти над Азовським і Чорним морем далі відносно безпечні, що ці місії можна виконувати, що українці не мають сили і засобів, аби вражати російські літаки у цьому районі. Чи така версія спрацює? Навряд чи, але принаймні це була та соломинка, за яку російська пропаганда вчора хапалася, очевидно, з подачі Генштабу, Кремля і тих, хто такі методички розсилав. Така качка, на думку росіян, мала врятувати їх же самих, їхню репутацію, і принаймні, наскільки це можливо, у тих катастрофічних умовах, от фіаско втрати літаків і пропуску цього удару ракетного з боку України. Тому наполягали на тому, що причиною інциденту була людська помилка, яка далі не повториться, будуть зроблені висновки і так далі. Але от якраз підсумовують аналітики ЄСВ, що незрозуміло в такому разі, чому російські льотчики мають почуватися комфортніше з думкою про те, що їхні ж наземні засоби протиповітряної оборони – настільки некомпетентні, що збивають свої літаки. Причому це відбувається не вперше. Цей епізод ми виносимо за дужки. Тут, очевидно, є найбільш ймовірною версією, і швидше за все, те, що відбулося, це справді робота українських військових, українська операція блискуча. Але попередні випадки, такі підтверджені збиття на російських літаків своїми ж системами ППО, вони існують, вони справді відбувалися. Йшлося про
поодинокі збиття, не парами, не групами літаків, що свідчить про те, що це вже операція іншої сторони. Так, випадковість, коли збивають там 3-4 літаки, вона мало допустима, мало ймовірна. Але от в випадку поодиноких збиттів російських бомбардувальників, винищувачів над лінією фронту, це справді траплялося в минулому. Ну, тим часом, власне, у нас відбулася також розмова між головнокомандувачем Збройних сил України Валерієм Залужним і його візаві, його колегою із Сполучених Штатів генералом Чарльзом Брауном, фактично на хвилі цих радісних новин про збиття російських літаків змогли обидва генерали поспілкуватися, і Залужний вчора опублікував повідомлення про те, що обговорив із генералом Чарльзом Брауном, який посідає якраз місце голови об'єднаних комітетів начальників штабів США, є фактично таким начальником генштабу американського, так, після Марка Міллі, нагадаю, цей генерал якраз очолив це відомство. Тож обговорили обоє генералів якраз ситуацію на фронтах і стратегічний взаємний інтерес Сполучених Штатів Америки та України. Якраз проінформував генерал Залужний свого американського колегу детально про перебіг боїв на фронті, про те, як складається ситуація на окремих ділянках фронту, а вона стає все більш напруженою. Ми це бачимо і по звітах нашого генштабу, по деталях того, як розвиваються бойові дії в районі Авдіївки, в районі якраз Куп'янська, Слобожанщини. Ну і також Залужний акцентував на тому, що є питання, які становлять взаємний стратегічний інтерес США та України, і на них теж певний акцент у цій розмові було зроблено. Подякував генералу Брауну та всьому американському народу за всебічну підтримку України генерал Залужний за підтримку у боротьбі із російським агресором.